Президент США Джо Байден оголосив про надання Україні 31 танку М1 «Абрамс». Про це очільник США оголосив 25 січня у своєму зверненні. Ба більше, Байден заявив, що українські танкісти розпочнуть навчання якомога швидше на цих машинах, адже Україна готує масштабний контрнаступ. Раніше адміністрація президента США заявляла, що М1 «Абрамс» складно обслуговувати. Процес навчання їх використання займе багато часу. Також ці танки споживають багато палива, тому їхня передача була мало ймовірною.